Фактически мы рынок уже в значительной степени потеряли. Конечно. И мы и цену потеряли. В этом году прибыль будет меньше, чем в прошлом году. У того же нефтегазового бизнеса, там у других там металлургов и так далее. Прибыль будет низкая, потому что в этом году конъюнктура плохая. Что мы наблюдаем в последнее время? Замедление этого процесса, потому что, к сожалению, правительство уже исчерпало те возможности, которые у него были. Центральный банк не поддерживает. Соответственно, мы имеем что? Опять не сокращение, но такое стабилизацию наполнения денежной массы. Опять заговорили о возможном росте инфляции. И опять Центральный банк, хорошо, что он сейчас не увеличил учетную ставку. Но он уже сказал, что не за горами тот день, когда мы увеличим. Как это? Наша экономика чрезвычайно неэффективна. Так. Для того, чтобы она смогла поглощать там экономические ресурсы, ее надо перестраивать. Перестраивать сейчас возможности нет у нас возможности, потому что страна в состоянии там экономической войны с коллективным Западом. Мы понимаем, что успех наших войск зависит от вопросов обеспечения всеми видами, начиная с техники, оружия, заканчивая там элементарными шмотками, майками и всем остальным. То, что необходимо на войне сегодня. Ну так мы понимаем, что у нас по другим позициям где-то проседаем. Мы же проседаем. Да, то, что будут бюджетные доходы падать, но об этом это мы дойдем, вчера дойдем. Нам показали, вдвое они упали на 46%. Минут. Сейчас все промышленные предприятия испытывают дичайший дефицит ресурсов. Все это в каких сферах, вы говорите? В производстве комплектующих, станкостроения, машиностроения, сельскохозяйственное машиностроение, специальное машиностроение, оборудование для пищепереработки. Это те, которых я лично знаю, с которыми я вот постоянно общаюсь. Соответственно, у нас дефицит оборотных средств. То есть даже элементарно сейчас, смягчив денежно-кредитную политику, занявшись проектным финансированием, мы можем увеличить объемы производства, увеличить занятость и, соответственно, увеличить объем экономики и, соответственно, объем налогооблагаемой базы. Но это сейчас не происходит, поэтому нужна перестройка. Посмотрите на статистику по автомобильной промышленности. Так, это что у нас там происходит? А что у нас происходит, это, например, больная... с авиапарком? И что будет происходить в будущем? Уже происходит каннибализация самолетов, понимаете? Много десятков лет ездили на конкурс Монте-Карло. С началом специальной военной операции нам пришло письмо. Русским вход запрещен. Закрыли вообще все гастроли по принципу русским. Теперь здесь места не будет. Московский цирк ездил... Всю жизнь в Монте-Карло и всю жизнь забирал золотых клоунов. Да. Сумками вот так вот возили. Во всех жанрах. Угу. Теперь им говорят, вы не поедете, потому что вы, что вам русские, как да. объяснять, просто русские. Значит, мы сейчас говорим обсуждать. Не столько об отмене российской культуры, мы говорим об отмене России. И вот вы говорите, давайте не будем им уподобляться. Так мы долгое время не уподоблялись по абсолютно надуманным причинам. Отменили флаг и гимн Российской Федерации на Олимпиаде. По абсолютно. И мы не будем уподобляться, мы будем ездить на Олимпиаду, выступать под музыку, да, МОК. Ладно, потом... Это восприняли за слабость. Потом говорят, тогда мы вас отменим здесь, мы отменим вашу культуру. Вам же все равно, мы просто вычеркнем Россию отовсюду. Соединенные Штаты, в Европе, везде, где мы предлагали свои гастроли под российским флагом, нам сразу говорили нет. Впервые против гражданина России третья сторона применяет такую форму там, давления, наказания, как изъятие денежных средств этого гражданина Российской Федерации, с последующей передачей этих денежных средств вооруженным силам Украины. В американском законодательстве есть оговорка о том, что лица, которые находятся... Это не относится к России только. Лица, находящиеся под санкциями, чьи средства заморожены, могут быть конфискованы в том случае, если человек пытается нарушить наложенные на него санкции. Там в итоге будет изъято все, что касается нас. Здесь в итоге, так или иначе, все перейдет, что касается их. Будем беднеть, будем жить беднее и беднее, и в какой-то момент это будет обыденностью. И... Вот бедная жизнь. Все. Наша экономика меньше американской на 15 раз. Который 15 раз. Силовое превосходство вы хотите было. С ними конкурировать? Вы чего? Борис, дорвемся и развалимся. В цій частині нашого марафону будемо говорити про те, чи здатна Росія наступати і що зробити нам у світі і в Україні, щоб більше була нездатна. І от про економічний аспект далі говоримо. Ілля Несходовський з нами, керівник аналітичного напрямку мережі АНС. Пане Ілля, вітаю вас. Доброго дня. Пане Ілля, 10-й пакет санкцій запровадили, там обіцяють покарати пропагандистів, трошки те, що дотичне до військово-промислового комплексу, а збитки для Росії оцінюють у 10 мільярдів доларів. А в якій перспективі?
Треба розуміти, що санкції є двонаправленості. Перша направленість є по економічним можливостям Росії, а саме по зменшенню надходжень до бюджету, скороченню їхньої економіки. І другі санкції – це які дієві, це якраз те, що впливає на їхній військово-промисловий комплекс. Тобто вони не здатні виготовляти певну продукцію внаслідок того, що відсутні дуже важливі комплектуючі. Тому, враховуючи ці санкції, це достатньо, скажімо так, більше закриття тих дир, які утворилися, або, скажімо так, навіть не утворилися, а які Росія відповідно знайшла для того, щоб обходити санкції, для того, щоб в Росії поставлялися відповідні технології. І зараз Європейський Союз намагається якраз виявити ці бреші і закрити їх безпосередньо, приймаючи цей пакет санкцій. Крім цього, звичайно, розширення до конкретних осіб. А ці санкції не є такими дієвими, але вони б'ють по безпосередньо по тим людям, які працюють зараз на війну, які зараз проводять пропаганду. І воно більше таке емоційне, коли людина розуміє, що ти, по-перше, стаєш невиїзним. Тобто, якщо ти раніше, бо більшість з них дуже сильно полюбляли там відпочивати в Європі, відпочивати там в інших розвинутих країнах, тепер для тебе закритий цей шлях. Крім цього, якщо у тебе були якісь рахунки, а дуже часто так і є, то, відповідно, вони будуть заморожені і потім будуть використані для того, щоб оплачувати репарації Україні. А щодо економічних санкцій, то, звичайно, тут найбільше дієвими санкції вони були застосовані раніше, це по нафті, які почали діяти 5 грудня і вже привели до катастрофічного стану російського бюджету. Зокрема, їхній бюджетний дефіцит, фактично, це 60% від того, що вони запланували за один місяць, того, що вони запланували безпосередньо на рік. Тобто це дуже сильно б'є по їхнім фінансовим можливостям. Крім цього, це означає, що постійно витрачає чи кошти фонду національного добробуту, в якому певні суми є, для того, щоб покривати цей бюджетний дефіцит, але це буде в цілому погіршувати стан, і це, звичайно, довго не протримається. Ну і по економіці. І, звичайно, 5 лютого почали діяти санкції по нафтопродуктам. Їхні наслідки ми вже побачимо по результатам виконання того ж самого бюджету за лютий місяць. Пане Ля, от ви торкнулися оцих от нафтового ембарго морським шляхом, ембарго на нафтопродукти. Ми бачили ці 25 мільярдів дірки в російському бюджеті, але наша мета – це, щоб день війни для Росії коштував дорожче, аніж день того, що вона заробляє. І от з огляду на оці всі вже там 10 пакетів, коли ми можемо досягти оцього результату, щоб війна стала дорожчою, ніж Росія заробляє? Ви маєте розуміти, що Росія абсолютно не рахується з витратами. Чому? Тому що не життя, ні там, умовно кажучи, будь-які фінансові ресурси зараз уже стоїть на кону взагалі існування цього режиму. Чи буде існувати Росія. І саме тому вони готові кидати все на світі. У них є певні накопичення. Уже зараз, день, коли вони ведуть війну, він набагато дорожче, ніж день відповідно перемоги. Тобто, іншими словами, для них це краще припинити війну з точки зору економіки. Набагато дорожче. Але у них є відповідні ресурси, які накопичені. Зокрема, наприклад, ті ж самі ресурси, пов'язані Фонду національного добробуту. Частина заморожених, але частина є у розпорядженні. Вони фактично звідти можуть відкачати. Які терміни ще можна качати? Я оцінюю десь приблизно рік. Ті оцінки, які дають більше, вони виходячи з того, яка ситуація прямо зараз. Але 5 лютого ми ще не врахували санкції по нафтопродуктам, тому я думаю, що ситуація буде тільки погіршуватися. Крім цього, уряд вживає відповідних заходів щодо вимивання коштів з економіки, щодо скорочення по факту економіки. Тобто, іншими словами, ці санкції по нафті, нафтопродуктам – це як перша костяшка доміно, яка починає рушити фактично всю економіку Росії.